Сьогодні міжнародний день визволення в'язнів нацистських концтаборів. За роки Другої світової через табори смерті пройшли 18 мільйонів людей. Вижили з них лише 7 мільйонів. Свідків тих жахливих подій щодня дедалі менше. З тими, хто пройшов крізь пекло, зустрілася Катерина Сиривкова. Маркіяну Дмитровичу було лише 8, коли його забрали у Саласпілс. Каже, той день не забуде ніколи. Фашисти вивозили з його рідного села у Білорусі не усіх. Дітей і стариків загнали в колхозну баню і спалили живими. Ми слышали ці крики. Этот ужас. Саласпілський концтабір розташовувався в окупованій німцями Латвії неподалік Риги. Там тримали малолітніх в'язнів, яких потім використовували як донорів крові для поранених німецьких солдатів. Ми ще, я говорю, як скотина була. Я працював, мені було 8-й рік, я пилил чурки метровые с приятелем, и мы голодные в концлагере. Утром баланда на миска такая, не знаю, ну, может, литр. И давали, ну, на детскую ладонь умещался кусок хлеба. Остброд назывался. Отжимки свеклы 40%. Отруби 30%. Мука из соломы 10%. Древесные опилки 20%. От їда. Хлопцеві пощастило, бо був світловолосий і блакитноокий. Його вирішили онімечити і відправили до маєтку, звідки потім йому вдалося втекти. Але не на волю. Маленький Маркіян потрапив в іншу латиську сім'ю, де працював до самого звільнення. У людей із цікавою історією. Вони на теплоході «Титаніки» пливли в Америку, і вони спаслись. Тепер Маркіян Дмитрович намагається допомагати усім, хто так само, як і він, пройшов крізь пекло. Анна Михайлівна пережила Освенцим. Через війну вона не знає власного дня народження. Та й вік лише приблизно, за висновками медекспертів. Війна забрала у мене всього. Я не знаю ні свого місця народження, ні своїх батьків. Значить, все це мені замінили номером, який був у мене на колод в концлагері. Я, звісно, не пам'ятаю нічого, крім моменту, коли нам накалували номера. Вероятно, це було настільки, ну, і больно, і дико, що от цей момент у мене відложився. Тоді Анні Михайлівні було приблизно 2 роки. Після звільнення вона потрапила до лікарні у Києві, звідки її забрали прийомні батьки. Мама була донором, 3 рази мені давала свою кров. Тому сказати «не родная по крові» я не можу. Табірний номер вирішили видалити. Зараз залишилася тільки фотографія та шрам на руці. Залишився тільки слід. Ось такий небольшой. У 2000 році в Україні було 737 тисяч колишніх в'язнів концтаборів. Сьогодні ж лишилося близько 29 тисяч. Ми – остання жертва війни. І ми дуже би хотіли, щоб ми і залишилися такими, щоб більше не було війни. Катерина Сиривкова, Олексій Шматов, новини телеканал Інтер.